Бійці 44-ї окремої артилерійської бригади систематично зливали диспаливо та продавали його. Лише за березень зловмисники реалізували пального на 22 тисячі гривень. За останню оборудку військові мали отримати майже 10 тисяч. Проте при отриманні коштів їх затримали. Затримано трьох військовослужбовців згаданої військової частини, які реалізовували військове майно фізичній особі. Під час огляду місця події вилучено грошові кошти, за які військовослужбовці отримали за дане військове майно. До вказаної схеми розкрадання причетні один з командирів відділення вказаної військової частини та двоє водіїв. У військовій частині наголошують, що винні понесуть найсуворіше покарання. Згідно даного випадку відкрито кримінальне провадження за статтею 410 частиною 3 Кримінального кодексу України. Паралельно проводиться службове розслідування у військовій частині, з'ясовуються усі обставини злочину. По завершенню слідчих дій та доведення їх вини у судовому порядку ці горе військовослужбовці понесуть як найсуворіше покарання і завдані збитки будуть компенсовані державі в повному обсязі. Такі люди своїм ганебним чином дискредитують українську армію, і тому вони не гідні носити почесне звання військовослужбовців Збройних сил України. За даним фактом тривають слідчі дії. Зловмисникам загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі.